з нагоди Дня закоханих щиро хочу побажати усім, хто нас дивиться, щирого кохання, поваги та любові. У такий день особливі слова вдячності та слова любові хочу сказати своєму чоловікові Махмету, своїм дітям Володі та Оленці, своїм подругам з громадської організації «Дія», своїм друзям, а також усім тернополянам. Я вас дуже сильно люблю. Скажи «люблю» з Тернопіль-1.